Міжнародний медико-фармацевтичний конгрес, який цьогоріч ми проводимо вже втретє, є традиційним науковим заходом для студентів та молодих науковців як України, так і зарубіжжя, що проводиться щорічно на базі нашого університету. Спочатку медико-фармацевтична конференція, а 3 роки тому ми стали на щабель вище – медико-фармацевтичний конгрес. Він є внесеним до реєстру з'їздів, конгресів, симпозіумів, науково-практичних конференцій, затверджених Міністерством охорони здоров'я України та Національної академії медичних наук. Практично щороку зростає кількість учасників нашого форуму, і на сьогодні це близько 1700 учасників з 16 країн, які опублікували результати своїх досліджень у журналі за матеріалами нашого конгресу, це українському медичному журналі ХИС, що включає близько 1200 публікацій. Такі показники є свідченням високого рівня нашого заходу, який на сьогодні є наймасштабнішим в Україні для студентів-медиків, і не тільки, які працюють у напрямку наукових досліджень медичних, фармацевтичних галузей. 35 наукових секцій, які працюватимуть в рамках конгресу, дозволять молодим науковцям презентувати результати власних досліджень з теоретичної, експериментальної, клінічної медицини. І головна мета цього конгресу – це об'єднати молодих науковців-однодумців, це апробувати результати молодих науковців у проведених досліджень, що дозволить їм розвиватися і набути цього становлення науковця справжнього, науковця-дослідника, мотивованого з широким світоглядом. Це 16 країн-учасниць, ну, звичайно, Україна, це Польща, Болгарія, Грузія, Молдова, Румунія, Гана, Йорданія, Іран, Непал, Бразилія, Узбекистан. З практично 2/3 перелічених країн учасники присутні в цій залі, а інші опублікували наукові роботи в рамках нашого конгресу. Триватиме робота конгресу впродовж 3 днів. Перший день – це сьогоднішній день після відкриття, робота секційних засідань. Другий день конгресу – це наша клінічна складова, 18 майстер-класів і практикумів на клінічних базах. І у 3-й день – урочисте нагородження переможців, закриття конгресу, ну і культурна програма для ознайомлення з чудовими місцинами Чернівців і Буковини наших учасників. Цей захід, помимо того, що він є корисним для будь-якого студента, тому що є така штука, як додаткові бали і рейтинг, це також ще й дуже цікаво, тому що дещо буде можливість прийняти участь в якійсь науковій полеміці або представити результати власних досліджень. І взагалі я вважаю, що будь-який студент-медик, який в майбутньому хоче стати хорошим лікарем, він має завжди прагнути до самовдосконалення і працювати в науковій галузі і не обмежуватися лише вивченням предметів на кожну пару, а також займатися з такою наукою, обрати свою спеціалізацію, можливо, одразу і працювати в цьому напрямку.